Через водіїв на хап у когось може згоріти квартира. У Києві на виїзді із пожежної частини регулярно паркують автомобілі. Рятувальники просто не можуть виїхати на виклик. Попри те, що там висить заборонний знак, а пожежники раз за разом викликають поліцію, водії далі залишають свої авто, бо зручно. Але найбільше мене у цій історії обурило те, хто ці люди, які свідомо порушують закон і наражають інших на небезпеку. Бориса Чалко зараз все розповість. Ви там приїдете чи ні? З трудом. На виїзді з пожежної частини командир відділення Володимир дивиться з острахом. Зараз на даний момент там заблокований повністю виїзд. Дивіться, що робиться. Цей виїзд єдиний. Перед ним висить три знаки, які забороняють паркуватися. Висять даремно. От красний автомобільчик, благодаря якому ми не зможемо виїхати по сигналу тривоги на яку надзвичайну ситуацію. І так часто знімаємо. От дивіться, що зараз твориться на даний момент. Водій червоного авто не квапом, прикурюючи, сідає до керма. Втім, машина глухне. Були випадки, що ми до 10 хвилин стояли тут в заторі, біля частини не могли виїхати нікуди. Саме сигналь. Або як припарковані авто – не поодинока проблема. Випадків, коли рятувальники не встигають або навіть не можуть доїхати до пожежі – десятки. А потім люди кажуть, що пожарні так довго їдуть. Колінчатий підйомник – це унікальний автомобіль, єдиний в Києві, драбина якого піднімається вище 16-го поверху. Тому якщо ви живете на 20-му, подякуйте тутешнім водіям. Вас, в разі чого, ніхто не врятує. Що нема місця. Задійнуємо машини, то її будемо відповідати. А ви бачили, що тут не можна паркуватись? Бачили. А що ж припаркували? На щастя, це навчальна тривога. Частіше казати «тривога на камери». Рятувальники втомилися щоразу втрачати дорогоцінні секунди між припаркованими машинами. Ну, вас же отталкували. Ні, отталкували. Да ладно, я вам покажу сейчас відео. Хорошо. А ми навіть не знали, що там пожежний час. Вот суд відділи. Ну, знак висить, запрещено. Так ви нарушали правила или нет? По моєму мнению, нет. Поруч із частиною – суд. Сюди приїздять адвокати, юристи, ті, хто точно мають знати закон. Втім, буквально за 5 хвилин пожежники звільнили проїзд, просто під забороняючим знаком знову стають машини. Извините, ви під знаком стали? Что? Під знаком заборонена парковка. Да ви що, где ж там? Да. Ось нет, там знак, два заседание знака. Заседание суда не я могу. Я дуже радий, але пожежна машина не зможе виїхати. Там все може. А якщо ваша квартира я буде горіти? Я через 5 минут. Із цією пані ми ще побачимось пізніше, поки Володимир викликає поліцію. Там далі було взагалі наглухо заблоковано. Водій за кермом. Да. Зараз відносно нього розглядається справа, ага. Тобі прийнято рішення інспектора. О, це жінка, за якою я біг. От обов'язково мене. Да, я же вас просила 5 минут, ровно 5 минут і вийшло. Ну 7. Ну 30. Розкаюсь, більше не буду. Ну чому іменно мене? Поліція і штраф, як холодний душ для водіїв. Ніхто не сперечається, ніхто нікуди не тікає. 255 гривень, штраф, согласні, якісь пояснення, клопотання, юридична допомога, все. А тих, хто не встиг добігти до авто і обійтися штрафом, чекає неприємний сюрприз. Буквально за півгодини кількома штрафами і кількома евакуйованими машинами вдалося таки розблокувати дорогу до пожежної частини. Втім, тут навіть не потрібно ставити ось це риторичне питання. А чи надовго? Уже очевидно – ні, ненадовго. Поліція радить, звертайте увагу на знаки. Рятувальники закликають водіїв. У вас же також є квартири. І теж є рідні в тих квартирах. Практично за 6-7 хвилин розповсюдження пожежі на всю площу квартири вона миттєво вигорає. Тобто ці втрачені 5 хвилин – це чиясь згорена квартира? Це згорена квартира, чиясь втрачене життя. Це вже, як кажуть, горьким опитом все пройдено. Борис Сичалко, Юрій Грядовкін. Програма «Вікна» СТБ.